Невтомні і безкорисні. Волонтери продовжують працювати заради потрібної допомоги і обов'язкової перемоги. Доставити гуманітарну допомогу в гарячу точку, знайти бронежилет чи генератор. Для українських волонтерів це вже звична справа. За місяці війни вони стали міцним тилом Збройних сил України. Рівно за тиждень до повномасштабного вторгнення російських військ Сергій Макота був у Чорнобилі по роботі, а вже 24 лютого довелося змінювати свій профіль діяльності. Знайти, викупити та оперативно доставити – часто завдання із зірочкою. Вже у якості волонтера, розповідає Сергій, що тільки не доводилося возити. Перші дні фактично армія потребувала всього. Це і обмундирування, і їди, їжі, і, скажімо так, допомоги в вигляді води, там, де розміститися. Це були шансові інструменти, лопати, кирки, броніки, все що угодно. Лише завдяки міцній консолідації, допомозі всіх, у тому числі і можновладців, які не залишилися осторонь у такий критичний для країни момент, вдається зробити багато для наших військових, говорить Сергій Макота. Багато людей, які почали допомагати, в тому числі і депутати, наприклад, от Геннадій Олександрович Касай, да, я до нього звернувся, він допоміг дизель-генератором, який на той момент, це 5-6 кВт, це було, ну, супер, взагалі, це як сказка була, тому що фактично на нього, ну, потім опиралися військові з їхніми всіми, ну, технікою. Тандем влади і народу без перебільшень доводить свою ефективність. Адже завдяки задіяному адмінресурсу можна допомогти значно оперативніше та значно більшій кількості людей. Народний депутат України Геннадій Касай не залишається осторонь проблем рідного Запорізького краю. За його участі вдалося допомогти військовим, сотням мешканцям нашої області і навіть пухнастикам на окупованих територіях. А я дзвоню там Геннадій Олександрович, не можете допомогти там за комунікацію? Та каже, без проблем, там через пару днів там, ну, сказав, що приїде людина там і допоможе. Приїхала людина, допомогла там, ну, взагалі, ну, супер. Я, чесно говоря, і після того, ну, це був кінець марта, це все потім допомагала, ця людина допомагала другим, просто колосальній кількості людей. Війна – це кризовий період. Наразі волонтерство – питання виживання. Держава фокусується на обороні, а волонтери беруть на себе інші, але не менш важливі завдання.